Ветерани Другої світової війни, працівники тилу, в'язні концтаборів, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО та інші миколаївці зібралися напередодні 9 травня на площі біля адміністрації Інгульського району. З нагоди Дня перемоги відбувся урочистий мітинг. На його початку присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. Ми не повинні забувати ні тих ветеранів, які ми бачимо сьогодні здесь з нами, ні тих, хто полег, і тих, хто лежить в сирій землі, и тех героев, которые сегодня воюют, защищая мир на нашей с вами земле. Для ветеранів та для всіх бажаючих в сквері біля адміністрації розташували польову кухню. Кожен міг спробувати солдатську кашу та фронтові 100 грамів. Крім того, влаштували виставку військової техніки. Поряд з сучасними бойовими машинами – автомобіль та мотоцикл часів Другої світової війни. Також можна було потримати зброю в руках. Вихованці будинку творчості Інгульського району представили свої роботи на виставці, присвячений 9 травня. Тут представлені роботи в різних техніках, в основному це декоративно-прикладні роботи. Це і батік, це і вишивка лента, і соломка, і м'яка ігрушка. Ну і місті з тим у нас на станції працюють спортивно-технічні кружки. Це судо, авто, авіамодельне. І сьогодні ми взяли мінімум це моделі судов. На сьогоднішній день в Інгульському районі проживають майже 400 ветеранів Другої світової війни. За словами голови адміністрації Петра Мовчана, міська влада співпрацює з Радою ветеранів району та намагається в усьому допомагати. Ми постійно приймаємо участь в усіх мероприятиях, які вони проводять, допомагаємо їм фінансово, матеріально, тому що, звісно, сьогодні поживі люди, вони нуждаються і в матеріальній допомогі, і в лікарських препаратах і так далі. Тому у нас тісне взаємодія, дружба і уваження до нашим дорогим ветеранам. В День Победы мы пришли поздравить всех. Это всенародный праздник, он не только для ветеранов, но для детей и для наших уже внуков, и для многих правнуков, и пожелать им мирного неба, счастья. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.